Наталя Панашій розповідає, у будівлю сільської ради снаряд влучив серед ночі. Внаслідок обстрілу повністю зруйновано кабінет старости. Перший раз сюди прильот під нашу сільську раду був 2 квітня, а вже з 7 на 8 в ніч її попав, пряме попадання було в мій кабінет, прийомну. І ми залишилися без робочого місця. Вже на цей час деякі дівчата з колективу з дітками поїхали на Одещину. Нас тут залишилося 3 людей, водій, я і соцпрацівник. Так ми зустріли самі страшні періоди війни. Коли прийшла і побачила її в тому жахливому стані, то я не знала, що нам і робити, з чого починати. 2 тижні сиділи просто на лаві, на цих скам'яках, на площадці, а потім ми перейшли у гараж і в таке напівтаке зруйноване приміщення, підлатали його і працювали там. За словами старости, територію обстрілювали 260 разів. За цей період загинуло 11 цивільних жителів громади. З квітня почалися касетні обстріли нашої території, і саме уламками касет були відбиті кінцівки, і люди просто стекли кров'ю, бо доступу до них допомогти просто не було. Гатили так, що ми не знали, в який час, в яке місто воно і прилетить, тому люди за годину-півтори просто помирали. Від 24 лютого 2022 року Наталя Панашій не покидала громаду, допомагала, підтримувала людей, які залишилися в селах. Було і полювання, були і погрози, були і смски, і на Viber було написано, що ми готові з вами співпрацювати. Це, я так розумію, з Херсонської області, коли вона була під окупацією, видать, хтось співпрацював з орками і вони присилали. Але я всю цю інформацію своєчасно передавала в ті служби, які відпрацьовують. Деяких вдалося знайти. Станом на 9 березня 2023 року на території стало спокійніше, тому прийняли рішення відбудовувати приміщення. Частину будівельних матеріалів надала Галицинівська територіальна громада, дещо волонтери. Наталя Панашій говорить, кабінет буде таким, як до повномасштабного вторгнення. Я знаю, що він в мене буде зелений, такий, який був до війни. Наразі квітів вже багато люди подарували. Мої 123 загинуло, із них більше сотні загинуло, залишилось там декілька кактусів, які ми врятували. Плануємо замінити повністю весь дах, зробимо фасад трошки другий. Навіть прапор ми поставили так, щоб було видно їм аж на ту сторону, на Кінбурн, щоб вони бачили, що ми тут Україна, це наша територія. Ніна Булах, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаївщина.